Послання 1100. Матір спасіння. Ісус був подібним до вас в усьому, окрім гріха, бо це було б неможливо. П'ятниця, 11 квітня 2014 року Божого. 15:22. Моя дорога дитино, семеро впалих ангелів будуть атакувати цю місію і спробують обдурити Божих дітей, щоб ті не залишились вірними його армії залишку. Вони будуть з'являтися тим, кого обмануть, як ангели світла, хоч насправді зовсім такими не є. Сила сатани є дуже сильною, і його присутність у світі очевидна, оскільки він виокремлює усіх своїх відданих, заохочуючи їх хизуватися його присутністю. Він робить це за допомогою музики, релігій, які не є від мого Сина, Ісуса Христа, і через тих, що стоять за так званими святими групами, які поклоняються звірові і його володінню на землі. Діти, ви завжди повинні йти за моїм Сином через усе, чого він навчив вас під час свого перебування на землі. Його святе слово є недоторканим, і воно є усім, що потрібно знати вам, якщо ви хочете йти його дорогою до вічного життя. Ви повинні зосередитися на своєму бажанні здобути вічне життя, а тому проживайте своє життя так, як показав вам мій Син. Ніколи нічого не приймайте з того, що ставить під сумнів його божественність. Людина, яка наважується заявляти неправду про мого Сина, не має дару Святого Духа, і тому є негідною визначити усього того, чим є мій Син. Мій Син є вашим божественним Спасителем, який принизив себе задля того, щоб стати людиною. Коли Він народився, Слово стало тілом, і тому Ісус Христос був людиною в усіх аспектах. Ісус був подібним до вас в усьому, окрім гріха, бо це було б неможливо. Божий Син був посланий, щоб відкупити людство і врятувати кожного з вас від смерті, яка походить від рабства сатани. Його божество є всемогутнє, все благе, все осяжне. І заперечення його божественності є запереченням сили Бога. Коли ви це робите, то ви заявляєте про свою відданість дияволу. Діти, ви повинні відмовляти цю молитву Христового походу і закликати мене, вашу матір, захистити вас від обману, який розмістять перед вами, щоб спонукати вас заперечувати силу Бога. Молитва Христового походу 146. Захист від обману. Дорога Мати Спасіння, захисти мене благодаттю захисту від обману, створеного сатаною, щоб знищити віру християн. Захисти нас від тих, які є ворогами Бога. Тримай нас в безпеці від брехні та єресі, які використовуються, щоб послабити нашу любов до Твого Сина. Відкрий наші очі на неправду, обман і на всі спроби спонукати нас зректися істини, з якими ми можемо зустрітися. Амінь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, який застерігає вас перед великим обманом, що невдовзі зійде на церкву мого Сина на землі. Ваша улюблена мати, матір спасіння.